Христом я повстречался. Он мои грехи простил, ведь ему не перестану. Он принял он и меня в сыновей. Дякуємо, молоді, брати та сестри. Зараз я дуже хочу, щоб Таня заспівала псалом. Псалом, який він розповідає про осінь. Бачите, осінь на дворі, sometimes іде дощ, сонця дуже мало, і щось таке, знаєте, якась грусть така на серці, і ми думаємо, Боже, ще один рік.